навчити кота команді проси. Проси. Для початку нам потрібні любимі смаколики котика. У нас це Фелікс і ось такий снек. Тому потрібні для цього смаколики і гарний настрій у котика. Щоб котик був не дуже голодний і не дуже ситий. Беремо у руки смаколик. У мене зараз це снек. У вас може бути будь-який. Підносимо до котика уверх і кажемо команду «проси». Проси. Коли він піднімається уверх, ви йому даєте цей смаколик і кажете «молодець». Можете його погладити. І так можна повторювати 12 разів. І ще головне, хотіла сказати, що з першого разу у вас може не вийти. Тому ви не розчаровуйтеся і з кожним днем буде покращуватись. І у вас неодмінно все вийде.